5 травня, п'ятниця, 1163-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я, Софія Бляєва, вітаю вас. Лідер кримських татар Мустафа Джемілєв рішення Ради Європи щодо Криму назвав черговим кроком до деокупації півострова. Комітет міністрів 3 квітня висунув Росії ряд вимог. Зокрема, відновити діяльність Меджлісу, пустити його лідерів на півострів і забезпечити права людини в окупованому Криму. Рада Європи за невиконання рішення Комітету міністрів покарати Росію повноважень не має. Это существенный вклад в копилку деоккупации Крыма мирными методами. Но то, что Россия не будет выполнять, это уже ясно, они уже заявили об этом. Если бы Россия считалась международными нормами, она должна была деоккупировать Крым еще в марте 2014 года, в соответствии с решением Генеральной Ассамблеи ООН. Она этого не сделала. Наказание не предусмотрено, но тем не менее вот это существенный аргумент, скажем, для продления санкций, экономических санкций. Рішення Ради Європи щодо Криму є серйозним внеском у забезпечення демократичної безпеки та підтверджує незмінність позицій щодо незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів. Про це повідомила речниця МЗС України. Безперечно, скоріш за все, Росія не буде виконувати рішення Ради Європи, але будь-які рішення, які ухваляються в рамках міжнародних організацій, по-перше, вони створюють дуже сильний тиск, політичний тиск на Російську Федерацію. По-друге, вони створюють також юридичне підґрунтя для наших міжнародних судових спорів, для того, щоб притягнути Росію до відповідальності за незаконну окупацію Криму і за ті грубі порушення, які вона здійснює на території Криму. І, звичайно, по-третє, це свідчить про величезну таку консолідацію і єдність міжнародних партнерів в розумінні, хто така Росія. І що Росія не є справжнім міжнародним партнером, а це дійсно є країна-агресор, яка вчиняє страшні акти на території Автономної Республіки Крим. 4 бахчисарайцям, фігурантам справи Хізбут Тахрір, продовжили запобіжний захід на 3 місяці. За словами адвоката Еміля Курбедінова, Ремзі Маметова, Енвера Мамутова, Зеврія Псаїтова і Рустема Більтарова залишили в СІЗО до 11 липня. На оглашение нас должны были запустить. Опять нас не запустили. Адвокат пытался сказать, сделать им замечания. Судья запретила даже вносить в протокол эти замечания. В который раз ни следствие, ни прокуратура не смогла представить каких-либо фактических доказательств того, что Энвер Мамутов, в частности, может там скрыться из Крыма, повлиять как-то на свидетелей, уничтожить доказательства и так далее. Это все происходит из судебного заседания в судебное заседание. И последние судебные заседания следствие уже предоставляет документы и ссылается на то, что Украина признает всех этих ребят политическими заключенными, а значит и по этому основанию их не стоит выпускать из следственного изолятора. Російській акторці, учасниці Comedy Woman, ведучій нового каналу Катерині Варнаві заборонили в'їзд в Україну на 5 років. В СБУ повідомили, що її дії суперечать інтересам забезпечення безпеки України. Комедійні актори Comedy Woman, зокрема і Варнава, у 2016-му виступали в окупованій Ялті. Персоною нон-грата в Україні став і голлівудський актор Стівен Сігал. СБУ заборонила акторові в'їзд в країну на 5 років. Торік указом президента Росії Владимира Путіна Сігал отримав громадянство Росії. Влітку 2014-го він відвідав шоу байкерів в окупованому Севастополі. У Києві арку «Дружбу народів», яку до Євробачення оздобили у кольори веселки, доповнять національним українським орнаментом. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко. Представників компанії, що обклеювали арку, така заява здивувала, а користувачі соціальних мереж стали пропонувати свої варіанти декору. Ми кажемо, добре, ми зараз от цей участок, там, де не завершено, буде ще додатковий орнамент. Тобто ми знайшли компромісне рішення, і ніяких конфліктів не буде.
В кінці квітня фірма CFC Consulting повинна була перетворити арку дружби народів у арт-об'єкт «Арка розмаїття». Правий сектор і «Свобода» оформлення заблокували, побачивши в кольоровій гамі символіку ЛГБТ. В результаті арка залишилась недооздобленою. Я думав, що так задумано. І, звісно, мені так подобається. Мені подобається, що Радугу розмалювали в такі кольори, нехай так і залишається. Ну, я думаю, її ще не закінчили. Ну, дуже приємно, що вона стала такою сонячною, райдужною, але не все ж зроблено. Трошки треба ще доробити щось, так? І тоді буде ще краще. Я не знаю, як так. Чи так було задумано, чи це воно просто повідривалось, але було б цікавіше, якби все було заповнене. Я буду зараз давати інтерв'ю. Ми зателефонували директору CFC Consulting, щоб запитати його думку про заяву мера. Сама по собі ця вишиванка, чи я не знаю, що вони там хочуть зробити, туди вона естетично, вона туди не лягає. Ну вона це просто зайвий елемент. Я як автор, звичайно, я категорично проти. Директор департаменту культури Київської мерії пояснила нашій знімальній групі, що мер мав на увазі. Пан мер говорив про те, що обов'язково буде продовження такого арт-проекту. Буде зроблені якісь нові пропозиції до громади. Якщо хтось бачить в цьому якісь орнаменти або вишиванки, або ще чогось, ми завжди відкриті до того, щоб зробити ще одну арт-інсталяцію вже в інший спосіб і в інші дати. Зараз арку ніхто не дооздоблює, а користувачі соцмереж пропонують свої варіанти декора. Ляля Озерчук, Світлана Паламарчук, Іслам Пінка, Заман, АТР. До Євробачення після реконструкції відкрили другий вхід на київській станції метро Лівобережна. Це вже друге відкриття цієї станції. Після першого разу залишилося багато недоробок. Чи усунули їх цього разу, знає Єлизавета Цереградська. Конечно, красиво и по-европейски, конечно, в отличие от того, что было, то намного лучше. Очень даже хорошо, потому что очень удобно и удобно для людей. И вообще красоты такой как-то не привыкли мы еще, но привыкнем. Слабенько, все слабенько. А если мы когда вышли из моста, из метро, Показушничество видно, на всю страну. видно дорогу, Позор, то хочется, чтобы во всей Украине такие дороги были. Позор стране, позор. Показушничество перед Евробачением. Пусть Слабо сделать в обычные Пусть дни. будет каждый год Евробачение, чтобы была эта показуха. Вот пусть хоть ежедневно. Відремонтована станція метро Лівобережна. За даними сайту електронних закупівель «Прозоро», на її ремонт було б витрачено 25 мільйонів гривень. Ремонтували поступово, закриваючи спочатку один, потім другий вихід. Ще вчора цей вихід було зачинено. Так щойно відкритий вихід виглядає всередині. На платформі поклали нову плитку. Вихід з другої сторони станції не доробили. Біля метро закінчили будівництво зупинок, доріг та тротуарів. Встановили звуковий світлофор. Дорогою від метро до виставкового центру висаджують квіти. А заморожене будівництво, яке триває вже більше 30 років, закривають банером. Дякую, на все добре. Лучшего у нас. Дякую. Украина, я считаю, заслуживает того. А Киев наш, так тем более. Єлизавета Цереградська, Асан Емінов, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Безпечні зони в Сирії, про які домовилися Росія, Туреччина і Іран напередодні в Астані, будуть закритими для літаків
США. Про це повідомив представник Росії на перемовинах щодо Сирії Олександр Лаврентів. Деякі представники сирійської опозиції пішли з залу під час підписання цього меморандуму на знак протесту. Протистояння між силами уряду президента Башара Асада і повстанцями триває 6 років. Загинули близько 400 тисяч людей. Ми проти участі Ірану та пов'язаних з ним збройних загонів. Ми не приймемо того, щоб Іран виступав гарантом, оскільки вважаємо, що ця держава є ворожою до сирійського народу. Старожитності давнього Єгипту презентували у Києво-Печерському історико-культурному заповіднику. Мумії жінки, нільського крокодила і 2 кришки саркофагів зберігалися у фондах заповідника. Вони не експонувалися понад 40 років. У 4 ящиках 2 кришки саркофагів, мумії жінки та нільського крокодила. Їх дістали із фонду заповідника вперше за 40 років. Історія їх потрапляння на територію країни поки що, скажімо так, не зовсім з'ясована. Одні вважають, що це якісь меценати закупили і привезли в Україну для показу, бо єгипетські старожитності завжди користувалися таким великим інтересом. І, мабуть, в свій час, я думаю, що це було в 19 столітті, ці раритети попали за нас. Завдяки ким будемо вивчати. Це чоловічий саркофаг. За словами археолога Гліба Іванкіна, невідомо, хто в ньому захоронений. На ньому я не бачу жодних слідів його узурпації, оскільки і руки, і борода, отвір для бороди, воно видно, що вони не зазнавали якихось деструктивних дій, тобто їх не знімали, не міняли і так далі. Невідома і історія цієї жінки. Мумія вскрита тільки частково. Характер перенасі цієї мумії, оцих бинтів, які ми на неї бачимо, може свідчити, що вона датується або 3-м перехідним періодом, або пізнім періодом. Тобто це вписується в термін від 11 століття десь по 6, можливо, 5 століття до нашої ери. А це нільський крокодил. Він жив у 6 столітті до нашої ери. За життя його довжина становила 161 сантиметр, розповідає археолог. Тобто це тварина, яка знаходилася на території храму в Комомбо, де він був помер, замуміфікований і похований в відповідному некрополі, який знаходився поруч з цим храмом. Справа в тому, що в Комомбо, в цій місцині, в першому номері Верхнього Єгипту, крокодили були священною твариною бога Себека. Відповідно, вбивати цю тварину було заборонено, їх шанували, їх годували. Подивитись на експонати можна безкоштовно. Крістіна Голомах-Мейєр, Іслям Пінка, Заман, АТР. Наразі це все. Ефір телеканалу АТР продовжить програма «Бугунь». За кілька хвилин Христина Бондаренко і Сергій Щербіна з міністром інформаційної політики України Юрієм Стецем обговорять підсумки роботи його відомства. Залишайтеся з АТР і гарних вихідних.